Саме такою має бути виставка, яка присвячена найбільшому християнському святу – Воскресінню Христовому. Вона сама, як писанка, ця виставочка, яскрава, різнокольорова, яка говорить про відродження, воскресіння, про щастя. Різнобарвні, яскраві та по-доброму прості. Хтось вважає їх примітивними, а хтось – геніальними. Утім, ніхто не заперечує, що вони самобутні. Ікони на склі, хоч і трохи призабуті, для українців були і залишаються важливим атрибутом життя. Нехай Господь зішле своє благословення на цю добру справу. Нехай Господь продовжить ваш нелегкий цей труд і працю через ваші оці внутрішні всі духовне переживання, сумління. Якщо вам Бог дав це, значить Господь вам виділив своє місце в історії людства от для цього. Мисткиня немов вдихнула у холодне скло нове життя. Оригінальність таких ікон у їхній колоритності. Яскраво дзвінкі малюнки вражають силою та щирістю висловлених почуттів і у стінах старовинного замку виглядають цілком органічно. Ця виставка она о том, что вера – это то, что сохраняет. Сохраняет человека, сохраняет семью, сохраняет наших детей, сохраняет народ, сохраняет государство. Это то, что не дает убивать и ломать. Виставка не залишила байдужим нікого. Це Божий дар, який дається людині і благословляється церквою творити ікони, творити образи. Вони є різні, є ось такі великі храмові, як Вознесіння, ось, наприклад, ікона в нас. А є ось такі побутові, які були в хаті, в кожній хаті, і які були духовним центром кожної хати. Ніколи спокійно ти тут знаходитись не можеш. І враження це кожен раз інше. Сьогодні чомусь хотілося плакати. Не знаю, ті самі роботи, ікони, я їх бачила не один раз, але я дивилася і кажу, я цієї не бачила, я тої не бачила. Ти кожен раз на ті самі речі змінюєшся ти і ти бачиш постійно інше. Зазирнути у вікна, що змінюють, та помилуватися експозицією можна у музеї Державного історико-культурного заповідника «Межибіж».